сьогодні разом з телеканалом «Віта» ми вирушаємо на цікаву, але небезпечну прогулянку у компанії досить популярних на сьогодні героїв. Вони молоді, красиві, амбітні, вони першими прибувають на місце пригоди, вони пильнують наш з вами спокій, а заразом рятують і безпорадних звіряток. Вони – надія всієї України на чесних і непідкупних правоохоронців. У фокусі – патрульна поліція. Ми першими покажемо вам справжнє патрулювання і справжніх копів такими, якими вони є. Отож, ходімо! Патрульні збираються на базі за годину до початку зміни. Після інструктажу командира та обов'язкового огляду у лікаря отримують табельну зброю. Вінницькі поліцейські вишукувались на плацу і очікують настанов командирів. На нічну зміну заступає 34 особи. Рубка, звільняє праворуч. Вже є зброя, товариші. Прошу звернути увагу в нічний час. Гаражні кооперативи перевіряйте дворові території, так як може ставатися якась крадіжка з автомобілів. Приїжджайте там тихенько без маячків, якщо є необхідність, залиште автомобіль, прогуляйтеся в пішому порядку. З яким настроєм заступаєте на службу? З бойовим, веселим, позитивним, завжди в хорошому настрої, на роботу, на службу. Як на свято? Як на свято, так. Успіху вам. Дякую. Доброго вечора. Як вас звати? Мене звати Олеся. Олеся, як це бути жінкою поліцейською? Та ще й на нічній зміні. Вже звикли? Вже звикли, вже працюємо більше 7 місяців. Це класно бути жінкою поліцейською. Ось і наше авто на сьогодні. Toyota Prius – гібридний автомобіль середнього класу. Потужність – 99 кінських сил. Максимальна швидкість – 180 км на годину. Економічний та екологічний. Рівень викидів – нижчий норми Євро-5. Витрати палива на 100 км – не більше 4 літрів. На невеликих швидкостях працює повністю від електромотора. Вартість – від 40 тисяч доларів. Автівки нова поліція отримала від японського уряду у рамках Кіотського протоколу. Не встигли ми отримати нашого залізного коня екіпажу, як отримали перший виклик – грабіж. Поліцейські вирвали з рук мобільний телефон, айфон. Це 151 нової зміни, логінимось. Приготуйте записати орієнтування. Значить, по грабіжу двоє невідомих побігло з Хмельницького шосе. Вулиці 40-літі в сторону Кореї. Один був вдягнутий в білі спортивні штани та біла кепка. Приблизний зріст 1,80 м. Вирвали телефон марки iPhone SE сірого кольору. Крадіїв не виявляє жоден екіпаж, який опрацьовує територію. Патрульні припускають, зловмисники втекли від погоні через кладовище. Інша версія – вони вдались до хитрощів, змінили прикметний білий одяг, аби загубитися серед перехожих. Справу з айфоном розслідуватимуть у рамках кримінального провадження. Але поліцейські кажуть, швидкість реакції у таких випадках – головне. Якщо орієнтування приходить приблизно з чітким описом, як злочинець був вдягнутий, процентів 80, що ми їх знаходимо. Ну, якщо це приблизно було 5-10 хвилин. О, що це горить? Що це там за вогнище? Добрий вечір. А що це випало? То не можна палити, ви що не знаєте? Я вам сказав, що не можна. Мусорна машина в четвер приїхала, я сказала, що хочу здати, а вони сказали, що це не технічний мусор. Паління вогнищ забороняється в населеному пункті. А куди ж мені діти його? Будь ласка, я вас попрошу більше не згрібати його, і зараз ми спробуємо його затушити. Добре. Я можу сама затушити, але діло в тому, я говорю, мусорна машина приїхала. Пані Людмила, дивіться. І сказала, що вона не бере цього мусору. Пані Людмила, дивіться, якщо мені це весь факт документувати, ви заплатите немаленький штраф.
порядку 500-600 гривень. За, просто за костер. А якщо пожежа, якщо перекинеться от дерев'яний забор, якщо там на дерево сухе, якщо буде пожежа, чим будете стою? Гасити? Я ж тут стою, я ж не для пустого місця. Отак поліцейські чиняють несанкціонованим вогнищем у машині. Ви бачили вогнегасник і будемо боротися з порушниками. Ми жінці дамо запрошення до управління патрульної поліції. Вона через декілька днів прийде до нас і вже там будемо фіксувати дане правопорушення. Тобто ми складаємо тільки протокол, а решту розгляд самої справи буде проводитися адмінкомісією Вінницької міської ради. Палії замість крадія – результати першої години патрулювання. Та маємо бути готовими до будь-якого сценарію подій. Небезпека шатує на поліцейських на кожному кроці. Наш дрес-код на сьогодні – бронежилет. Через екстрений виклик ми навіть не встигли познайомитись ближче із нашими напарниками, нашими героями. Сьогодні це Євгеній Жук та Ярослав Церканюк. Вони напарники. Чи є у вас якісь особливі прикмети перед виїздом, перед заступом на зміну? Якісь забобони, можливо? Ну так, да, є, звичайно. Каву п'ємо. Якщо кави зразу не попив, коли виїжджаєш на службу, то тоді служба якось не виходить. Все якісь погані виклики, різні якісь конфлікти починаються. А якщо каву попив, якось служба йде дуже добре. Що найголовніше у роботі напарників? Це розуміння, якась психологічна сумісність. Що найголовніше? Ми з Євгенієм Жуком майже з першого дня почали заступати разом. От, тому за такий час ми почали розуміти один одного з півслова. Ми приймаємо рішення з півзгляду. А така чоловіча команда, не хотілося, щоб дівчатами розбавили? Не було таких, можливо, прохань до керівництва? Ну, буває, просяться до нас третіми, щоб поїздити, повчитися. Ага, до вас просяться дівчата? Ну, так. Да. Проситься поїздити з нами третіми, щоб щось подивитися, підучитися, взяти приклад з нас. Ну, якось так. Ну, бачите, у нас зразкова чоловіча команда, з якою ми сьогодні і патрулюємо місто на нічній зміні. Поки у нас тимчасове затишшя, є хвилинка, аби поспілкуватися з нашими патрульними. Євгенію, як, хто ви взагалі за освітою, ким ви працювали до того, як потрапили до патрулю? Освіта у мене вищий юридичний, я навчався на Національному університеті Державної податкової служби України в місті Ірпіні. А до цього працював в органах внутрішніх справ в патрульно-постовій службі. Ярослав, а хто ви? Я навчався в Київській національній академії внутрішніх справ. От, після закінчення працював в оперативному підрозділі близько 2,5 років. Кажете, що найскладніше у роботі поліцейського, сьогоднішнього, нового, патрульного? Що найскладніше? Ну, кажеться, може для деяких морально це трохи тяжко. Так, хто ще не звик. Багато може бути стресових ситуацій. Люди різні бувають, по-різному відносяться до поліції. Хтось недолюблює її спеціально, хтось нормально відноситься. Через це може бути трохи важко. Але, в принципі, от сучасне суспільство, кажуть, отримали великий кредит довіри саме патрульні. На них багато сподівань, багато надій. А з іншого боку, от в Вінниці вас не дістала критика за те, що поліцейські б'ють пріуси? Ну, їх везде б'ють. І гаїшники їх раніше били. Тільки коли гаїшники раніше розбивали машину, це не анонсувалося, так не розповсюджувалося по ЗМІ, як зараз. А, доводилося застосовувати зброю на викликах? Чи... Слава Богу, ні. А чи були тоді курйози якісь, мав ситуації смішні, ну там хтось попросили котика зняти, чи такого факту, може щось таке веселеньке було навіть на зміні, таке не пригадуєте? Це буває таке. Був один виклик, правда, не в нашого екіпажу, заявник звернувся і повідомив, що на східному, на західному автовокзалі бігає, ходить лелека. Ну це весь зміст виклику був. Так, да, це весь зміст такий. Був ще виклик, що жінка просить наряду поліції, щоб приїхала та допомогла посадити п'яного її чоловіка на ліжко, бо вона сама не може. І що в такому випадку патрульні радять? Стається справді якась ситуація, що необхідно терміново наряд поліції, а всі екіпажі зайняті. І тоді людям приходиться чекати, на що вони зараз в основному скажуть, що довго немає поліції, півгодини немає. А її немає через те, що по мілочах дзвонять, котика зняти, лелека ходить.
Аж ось двоє чоловіків привертають увагу інспекторів. При собі заборонені речі, ножі, кастети, пістолети, наркотики, нічого не переносить? Немає нічого. Могу. Приведу з вашого дозволу поверхневий огляд. То все так тормозить, або морда мені вийшла? Нічого. Ну, мені просто так цікаво. Для мене всі люди одинакові. До кримінальної відповідальності притягувалися? Ну, когда-то. По чому? 15 назад. По чому? По наркоті. 309? Ну. Ні, це ще було не 309, це ще було 220. Ну, з обігом, то є з метою збуту, потреблення. Так? Потреблення. Грошку не являєте, ні? Ні. У мене вже навіть погашено все. А ви притягли раніше до відповідальності? Ну, у мене вже судимость погашена. По чому? Ну, була коли-то 229, зараз не знаю, яка. Це по чому? Теж наркота? Ну, так. Да. Ну, я зараз працюю. Стали на путь справлення, так, да, як то кажуть? Ну, так. Да. Не балуйтесь більше цього? Ні, у мене жена, двоє дітей. Все, хлопці, вибачайтеся за затримку, гарного вам вечора і до побачення. Хлопці, так виходить, що у вас прямо професійне око. Як ви знали, що це вже хлопці такі з кримінальним минулим? Як ви їх відрізняєте? Ну, це залежить, ну, вже великий досвід спілкування з людьми, вже людей, можна сказати, так просто навскрізь бачиш. Чи чинять опір поліцейським? Буває часто таке у Вінниці? Дуже. Кожний вечір. Навіть трапляється таке, що пішохід перейшов дорогу, не встановлену для цього місці, і після того, як його затримують поліцейські, на нього ще складають 4 матеріали. А що ще потрібно знати городянам при зустрічі з патрульними поліцейськими? Які такі поради, щоб вони собі проблем на голову не придумали по незнанню? Хай не сваряться з нами. Якщо вже поліцейські роблять зауваження, на стороні звичайної людини, відничанина, потрібно зреагувати на нього, пообіцяти, що він більше порушувати не буде, якщо це так. А якщо в подальшому він буде не згоден з рішенням поліцейського, якщо поліцейський випише йому штраф, він має право оскаржити його дії. А просто так відбувається, що люди починають виясняти отношення з патрульними на місці, воно переростає, як зазвичай показує практика, в дрібне хуліганство і злісну непокору. А є такі постійні клієнти, яких ви вже знаєте в обличчя, по імені, вони зазвичай і завжди попадаються, ну, друзі вже, в кавичках, так би мовити, патрульної поліції? Є. Вже... Таких вистачає. Особливо на екіпажах, які заступають на залізничний вокзал, урожай, от, і інші такі території, де збираються особи, які полюбляють випити без постійного місця проживання. Цих людей патрульні знають в обличчя і навіть можуть пам'ятають їхні прізвища і імена, так сказати. Ну, відкриваєш, у нас база є така, база Армор, ти відкриваєш її, перевіряєш цю людину, а на ній вже нема що складати, бо на ній вже складеш, що тільки можна. Патрульні планують перевірити хлопців з мопедом. Ви не їдете на ньому по городу точно? Ні, не можете завести? Ні, не робимо. Ми здавали в ремонт. Заборонені речі не носите при собі? Не нож. Ножі, кастети, пістолети, наркотиками не балуєтесь? Ні, не надто. Ведіть, будь ласка, в мій сумочку. Добре, як вам така перевірка патрульних? Як ви ставитесь? Нормально. Ну, нормально, щоб слідять за порядком. Ми отримали повідомлення про наркотики на хуторі Шевченка. Зараз їдемо за слідчим. Ми прибули на місце події. Патрульний екіпаж під час поверхневого огляду виявив речовину, схожу на наркотики. До нашої компанії приєднався слідчий. Будемо відпрацьовувати. Ніхто подаків. Треба доставати самостійно, у вас дістануть з кишені. Добре пахне сюди, потягнув. Що це таке?
Не знаю. Ну не Петрушка, це знаю. Точно. Де ви його взяли? На що у нас там? Не знімаємо вашого сина. Ми не знімаємо вас. І не треба знімати понятих. Не треба це робити. Я сказала, не треба це робити. Діяльність ваша. Вони я б сказала би де. Фіксують наші дії. Ваші дії. Пускай наші фіксують тут десь в другому місці. Там ваші дії. Де ви десь? Чим ви займаєтеся? Там і будуть фіксувати. Ну так все. Сам себе виймати. Зараз ми дізнаємось подробиці цього правопорушення у патрульного інспектора. Отже, добрий вечір. Що тут сталося? Доброго вечора. Під час патрулювання міста Вінниці, підпрацювання даної території, було помічено громадянина, який, в принципі, підозри ніякої не викликав, просто те, що палив просто тютюнові вироби. Підійшовши до даного громадянина, він помітно почав нервувати. Згідно з статті 34 закону України про національну поліцію, їм було проведено поверхневу перевірку, під час якої людина також помітно нервувала, набагато більше. Під час огляду його кишень пощупуваним похлопуванням всередині було виявлено речовину рослинного походження зеленого кольору, схожу на наркотичні. У присутності понятих складається протокол огляду, далі – експертиза. Тип та маса вилученої речовини покаже, яка відповідальність від порушнику – кримінальна чи адміністративна. Патрулюємо двори. Не перестань, перед нами поїхати. Не пишіть, поки не пить. Блін, які камери? Подождіть, куди ви тікаєте? Камеру виключи! Какой ви говорите канал? Вітер. А, наш Вінницький. Ну хоч добре, що. Свої люди. Євровидіння буде. Камери тут, оттуда знімають. Вау! Бред Піт дихає. Минуло 3 години від початку патрулювання. На щастя, за цей час жодних серйозних викликів не було. Місто спокійно, місто спить, місто відпочиває після робочих буднів. Разом з нашими патрульними ми побачили порушення у дворах. Ну, це традиційно розпиття спиртних напоїв. Але наші лейтенанти обмежились попередженням. На зв'язку. Нове завдання. Подивіться уважно. Треба терміново під'їхати. Чим ближче до ночі стає гарячіше, стрільба на юності, їдемо на виклик. На юності. Значить, 3 особи худорляві. То це не вони стоять? 3 пацика. Ну вона казала молоді, ну я то не це знаю, ж молоді. Спортивних костюмів. У вас нічого такого немає? Що у вас виглядає? Підніміть, будь ласка. Це що таке? Не чіпайте руками. Назад. Де ви його взяли? Що це таке? Що це таке? Де взяли? Плівмат. Плівмат? Ми нікому не постріляли, нічого. Ми просто вам років? 18. 18 років вам? Да. Не чіпайте руки, руки тримають, щоб ми бачили, не треба нічого поправляти. Я просто поправляю. Я на стрільбу виїхав. СДО. Все, отак і стрільбу. Так, алло. Я деньги покладу, можете? Дуже. Документи у вас є при собі? Да. Придивіться. Дозвольте, я вам віддам. По кому ви стріляли? Якщо можеш, я пожалуйста, скинь мені сообщення. Я собою можна провести балотичну експертизу, яка покаже, що стріляв. Добре. Я не стріляв. Ну ладно, я сам собі покажу. Я не стріляв. Ну зараз є людина, яка очевидець тої події. Якщо я тебе туди заведу і вона скаже, що він, то ти все одно будеш казати, що я. Це ні по кому не стріляв і ні по чому. Мене вас запитують, чи ви стріляли. Не питаю. Ні, не стріляв. Не стріляв. Чесне слово. Набирай заявницю, хай спускається. Зараз хай вона дає пояснення, завеземо його і на радіо будемо оформляти. Ваш телефон знаходиться в цій кишені? Так. Да. Не там, де пістолет? Ні. Будь ласка, вийміть тоді телефон, повідомте своїх батьків,
родичів, кого бажаєте за доцільне, що ви затримані. Ви можете повідомити своїх родичів і близьких. Ну я не буду повідомляти. Пневматичний пістолет у хлопця вилучають. Юнаки поводять себе самовпевнено і навідріз заперечують факт стрілянини. Винувати відчуваєте? Так, да, так. Да. Ні. Чому ви не захотіли повідомляти батьків чи рідних? Ну а навіщо? Якщо нам є постійна цілька, то навіщо повідомляти? Наші їх безпокоїть. Самі можемо справитися. А ось і чергова група. Вечір у хлопців не вдався. Разом з правоохоронцями вирушають до райвідділу поліції. Там і з'ясовуватимуть подробиці події. Ось і підійшла до завершення наша авантюра. На годиннику північ наступила нова доба. За цей час ми побачили і наркотики, і зброю. Але поліцейським ще працювати до кінця зміни 8 годин. Тож побажаємо їм спокійної і тихої ночі.